До мене звернувся директор фестивалю пан Олег багато років тому. Розказав суть цієї імпрези. Я не можу сказати, що це конкурс гітаристів чи ще якийсь там фестиваль. Це поняття набагато ширше. Це культурно-мистецька подія Боярки, яка згодом завдяки нашій співпраці і дружби просто людській і творчій перетворилася в загальноукраїнський захід мистецький, який об'єднує дітей і молодь, а також їхніх викладачів з усієї України. Я дуже щаслива, що пан Олег доручив мені таку відповідальну справу, оскільки захід повністю благодійний, дітки і молоді люди не платять жодних коштів за участь, і це, знаєте, це зараз майже ніде такого немає. І завдяки цьому, а також завдяки цій дружній атмосфері, творчій, самовідданій організаторів, пані Марії, також дочки пана Івана Коваленка, вийшло таке щось у нас, я би навіть не сказала, що це культурно-мистецька подія, скажімо, якийсь такий осередок духовності. В нашому випадку це гітаристи, є також бандуристи, співаки, читці, вокалісти, які просто хочуть поспілкуватися. Вони приїздять сюди для того, щоб побачитися раз на рік. Це фестиваль був і вокальний конкурс, конкурс читців, поетичний конкурс і гітаристів. Всі емоції, всі почуття, всі види творчості ми виклали в одному фестивалю. Було задіяно самі найкращі сили, от Вікторія і багато інших гітаристів, яких ви бачите в журі сьогодні, і вже це восьмий конкурс в Україні. І єдиний конкурс, де, мабуть, не береться плата за взнос в Україні, за участь в цьому конкурсі. Так що я радий, що воно живе, і вдячний владі нашій міській раді за підтримку.